Доброго дня усім! Ви на каналі Ірини Пахомової, і сьогодні я вам розкажу про онлайн-ресурс Artbooks, на якому ви зможете створити свої власні книжки. Отже, давайте розпочинати. Щоб почати працювати на цьому онлайн-ресурсі, вам спочатку потрібно на нього зареєструватися. Реєстрація проходить дуже швидко. Вам потрібно вписати тільки своє ім'я, прізвище, вказати свою електронну адресу та придумати пароль. В мене ще є аккаунт, тому я просто війду в нього. Отже, коли ми зареєструвались, ми бачимо таке меню. І щоб почати працювати, нам треба натиснути Create from Scratch. Далі нам пропонують надати назву нашій книзі. Я буду створювати обкладинку нового підручника з історії України за 10 клас, і тому я назву нашу книгу «Історія України, 10 клас». Далі. І ось ми вже потрапляємо у редактор цього онлайн-ресурсу. Отже, давайте створимо обкладинку для нашої книги. Для цього ми натискаємо Artwork, і зараз ми завантажимо фотографію чи малюнок, який нам знадобиться. Отже, наше зображення завантажилося. Так, воно завантажилось, і ми можемо додати ще одну сторінку. І тут написати «Історія України, 10 клас». Збільшити по центру. Зберегти. Та вже можемо побачити наш результат. Але ще я пропоную зробити зміст, тому додаємо ще дві сторінки. Завантажуємо нове фото. Фото завантажилось, натискаємо «Вибрати», і на іншому слайді пишемо «Україна в роки Першої світової війни». Також робимо побільше. Зберігаємо. Зберігаємо. І можна побачити наш результат. А на цьому в мене все. Дякую за увагу і бережіть себе.